В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. І зараз у нас така буде надважлива інформація. Наш ефір буде присвячений тому, як надавати першу домедичну допомогу та як заспокоїти нерви. Сьогодні в наших гостях Альона Олійник, психологиня та інструкторка з домедичної допомоги. Пані Альона, я вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, навіть тим, хто не знає і далекий від медицини, тобто можуть знати декілька правил, які можуть врятувати життя собі та ближньому. От на що ми можемо повпливати? Вітаю, Аня, вітаю, Дніпро. Отож, на що ми можемо повпливати? Дивлячись на те, яка зараз обстановка в нас, звісно, перше, що ми повинні вміти щодо домедичної допомоги зробити, це зупинити кровотечу. Саме це сьогодні я вам покажу, як це зробити звичайній людині в домашніх умовах, тими засобами, які є в кожної людини під рукою. Тобто ми не будемо використовувати турнікети, наприклад, кровозупиняючі. Якщо вони у вас є, це круто, але зазвичай в звичайного населення цього нема. Отож, я розкажу, покажу, як це зробити. Це насправді не складно, і ви можете прямо сьогодні потренуватися, як це робити. Нам для цього знадобиться буквально трошки матеріалів підручних. По-перше, будь-яка тканина, яка не дуже тягнеться, тобто це піде якась хебе, можливо, навіть якесь простирадло таке порване, тонке, або наволочка, або футболка. І нам потрібно щось жорстке, я покажу вам зараз, як це виглядає. Той комочок, що я ношу з собою на всяк випадок, так? Це така плотна-плотна марля, вона не рветься, вона досить міцна. І це маркер. Нам потрібно щось, що буде досить тверде і не зламається, досить міцне, маркер підійде. Олівець або ручка – ні, або така товста гілочка. Це все в мене є з собою. Але перш ніж щось намагатися зробити ту закрутку і показати, як зупиняти кровотечу, давайте зрозуміємо, розберемося, як нам взагалі зрозуміти, що це треба робити. Отож, щось сталося. Що завгодно, не будемо зараз перелічувати варіанти, які є, чому. Але у людини ми бачимо, дуже сильно йде кров. Як зрозуміти, що це критична кровотеча, що це може вплинути, і навіть людина може зараз померти? Якщо пляма крові дуже швидко під людиною розпливається, ми прям бачимо, як вона стає більшою і більшою. Якщо одежа на людині, ми бачимо, як мокра пляма теж стає більшою і більшою. Значить, кровотеча достатньо сильна, вона є небезпечною для життя людини. Звісно, її треба зупиняти тут, зараз і швидко. І це найважливіше. Тобто з усього алгоритму виживання зупинка кровотечі є найпершою. Навіть до перевірки дихання, якщо людина без свідомості, до перевірки, чи б'ється серце, якихось саме реанімаційних дій, потрібно зупинити кровотечу, бо це найкритичніше. Є, звісно, види кровотечі, які ми не зможемо зупинити без хірургів, тому ми їх не будемо зараз з вами касатися. Але найчастіше це кровотечі венозні та артеріальні, які з кінцівок. Тобто це рука, це нога, і тому їх зупинити достатньо просто, якщо розуміти як, але діяти треба швидко. Отож. Чи треба нам розподіляти і розуміти, чи це артеріальна кровотеча, чи венозна, чи яка? Ні. Взагалі, я знаю, що вчили колись у цивільній обороні, у школі, нас всіх, що там венозна, артеріальна, щось вище пережимається, щось нижче. Насправді, якщо ви бачите, що сильно йде кров, ви не розбираєтесь, якого там вона кольору, чи вона пульсує, чи ні. Ваша задача дуже швидко, що на собі, що на іншій людині, взяти будь-що, якщо нема нічого, просто рукою. А що в мене, наприклад, ось такий комочок чистої тканини, такий міцний, дуже сильно згорнений. І цю, прямо де бачимо, де рана, де сильна кров, прямо в це місце взяти і дуже сильно прижати. Краще, якщо буде це ще якийсь такий ком тканини. Якщо ні, то хоча б просто рукою. Тут обов'язково мені треба зупинитися і пояснити одну важливу річ. Кров є досить небезпечною. Кров чужої людини, яку ми не знаємо. Ми не знаємо, чим вона хворіє. Ми з вами цивільні, тобто ми не лікарі, і в наші обов'язки не входить рятувати кожного, кого ми побачимо навколо, кому потрібна допомога. Це варто пам'ятати. І кров може вас чимось заразити.
Тобто взагалі потрібно, якщо в цивільному, звичайному житті ви хочете надати допомогу, то це, по суті, можна робити, якщо у вас є одноразові перчатки, які ви одягнете, тому що будь-яка мікротріщинка на ваших руках контактує з кров'ю людини, отож все, що є в тої людини, на жаль, буде і у вас. І окуляри. Або захисні, або хоча б свої. Це якщо ми беремо цивільне життя, де маленька ймовірність стикнутися з тим, що таке сталося, плюс швидкі їздять у звичайному нормальному режимі, і вони дуже швидко точно приїдуть. У реаліях сьогодення ми розуміємо, що може статися так, що не до того, але кожного разу ви, як доросла людина, ви повинні розуміти, що є певна загроза. Є певна загроза від чужої крові. Отож, чи надавати допомогу, чи ні, чужій людині, повторюся. Не про себе я зараз, не про рідних, а про чужу людину. Ваше право вирішувати. Ви зобов'язані викликати швидку. Ось це ви зобов'язані зробити. Все інше, якщо можете, якщо хочете, якщо ви зважили ризики і ви готові на це. Отож, повернемося до техніки, як це робиться. Ви побачили кровотечу. Зараз ми не роздивляємося варіанти, чи людина у свідомості, чи без, чи тільки що на ваших очах сталося. Ви бачите, зараз іде з якоїсь кінцівки у людини сильна кровотеча. Буду зараз показувати на руках для того, щоб було зараз добре вам видно. Але це можуть бути і ноги, будь-яка частина ноги. Що ви робите? Ви хапаєте. Ще раз, так, будь-який комочок, щось звертаєте, бажано максимально чистої, звісно, тканини, не з полу, з багнюки піднятої. Якщо нема, то просто рукою, долоню. І ми зажимаємо максимально сильно. Перша реакція – це, по суті, закрити цю дірку, щоб не втрачати більше так сильно кров. Особливо, якщо це зі мною сталося. Тому що сильна кровотеча – це що означає? Що ще трошки часу, я не знаю скільки, 5 секунд, 10, пів хвилини, але я втрачу свідомість. І мені треба цей краник прямо зараз перекрити. Тому схопили, що є, нема нічого рукою, притиснули дуже-дуже сильно. Так, прям хай вам буде боляче, це норм, аби кров перестала йти. Хоча б заповільнилась, це вже добре. Отож, далі. Якщо ви розумієте, що ви притисли, ну, досить сильно, але ось я притисла, і кров вже не йде, супер. Можливо, ми з вами обійдемося без закрутки, без джгуту, тобто не потрібно буде перекрити повністю у кінцівку рух крові. І це вже класно. Якщо цього виявилося досить, ось я тримаю, і я розумію, що все, кров більше не йде. Так само, якщо це буде на нозі. Все, я притиснула досить сильно, кров не йде. Це супер. Я залишаю оцей комочок, чим я прижимала. І я дуже міцно бинтами нагору затягую, примотую, знову контролюю. Кров не сочиться, кров не йде. Супер, цього вже достатньо. І я себе або постраждалого, звісно, у сторону лікарні ми рухаємося. Або викликаємо швидку, або їдемо самі. Тобто у цьому випадку це такий лайт-варіант, коли ми все притримали і їдемо. Там нам вже зашиють, допоможуть. Якщо ж це кровотеча все ж таки артеріальна, то навряд чи допоможе вам. Тобто ви будете притискати, буде менше напор крові, але вона все ж таки буде продовжувати сочитися. Це загрозливий для життя стан. Всі знаємо, крові в нас не дуже багато, зайвої тим паче. Тому нам потрібно буде накласти саме джгут. Якщо у вас є резиновий цей жгут есмарха, і ви впевнені в тому, що він в нормальному стані, справа в тому, що гума ця, вона пересихає, і вони дуже часто просто рвуться. Так він так виглядає, просто велика, довга, така пласка резинка, гумка. Отож, якщо ви хочете накласти його, бажано навіть прямо зараз, якщо він є у вас вдома, підіть і спробуйте його в різних місцях ось так подьоргати дуже сильно. Бо він з великою ймовірністю може порватися. Вона пересихає, ця гума, якщо він просто лежить. Повинні бути увесь час правильні умови зберігання. Отож, на нього розраховувати, якщо він у вас є, ви можете ним користуватися, але перевіряйте його час від часу, чи він взагалі варто на нього розраховувати. Що є точно? Є точно у вас якась тканина. Особливо вдома, а навіть не вдома, навіть на вулиці. Так? У вас принаймні якась футболка у вас є або на комусь заточуючих. Я з собою повторюся, я на всяк випадок з собою взагалі ношу. Ось в мене воно звернене і в рюкзаці лежить.
Усі ж носять з собою там, може, пігулку від голови там, або ще щось таке. Ось це ми теж зараз носимо. Отож, як зробити закрутку за допомогою таких простих засобів? Ще, як варіант, покажу сьогодні, як зробити з еластичним бинтом. Як зробити такий, трошки це, мабуть, більш буде зберігати вашу кінцівку від травми безпосередньо від самого джгуту, від закрутки. Оце краще. Але трошки важче це все ж таки і накласти правильно. Але я покажу обидва варіанти і... Якщо ви не знаєте, чим зайнятися сьогодні ввечері, ось, будь ласка, збираєте всю сім'ю, берете усе, що знайдете, і починаєте одне одному крутити ті закрутки і накладати еластичний бинт. Просто, щоб у вас була певна навичка, не в критичній ситуації, ви вже не згадували теорію і намагалися зробити, а ваші руки пам'ятали, як і що, і ви зробите це швидко. Отож, я запрошу, мабуть, Аню. Ань, да, так, ви мені допоможете. Я зараз на Ані буду показувати, як це робиться, на що треба звернути увагу. Це не складно, я думаю, ви зможете запам'ятати і зробити собі веселий вечір. Так, так, що мені робити? Так, Ань, я попрошу одну ногу поставити сюди. Насправді, людина, яка травмована, буду показувати на нижній кінцівці. Чому? Тому що там складніше зупинити кровотечу, складніше трошки накласти. Але, Аня, у нас такі позиції, в якій зазвичай у вас постраждали чи ви не буде. Звісно, ви постраждали, буде сидіти. Щоб вам було так, видно. Уявімо, що я сиджу. Так, Аня сидить у повітрі. Так, ось у такій позі. І так, який принцип накладення закрутки? Ми почнемо, давайте, з неї. У Ані, наприклад, дуже сильно йде кров десь ось тут. Ось тут розірвана, відкрита рана, кров хлище. Перше, що ми робимо, я сподіваюся, це вже встигла зробити Аня, вона хопає дуже сильно, затисла і тримає. Це в ідеалі. Якщо ви самі робите на собі, то ви собі затисли, іншою рукою шукаєте, чим перемотати або кого покликати. Це головне, тому що все одно якийсь певний час в мене займе зараз ту закрутку зробити. І за цей час, якщо це бедрена артерія, це теж секунди до хвилини, коли буде крововтрата настільки сильна, що Аня втратить свідомість. Тому, звісно, треба відразу сильно затиснути. Ці місця, де в нас артерії, тобто це внутрішня поверхня бедра, ну, сонні артерії ми не будемо з вами сьогодні торкатися, зрозуміло, що ця травма, вона малореальна до самопомочі. Все ж таки. Внутрішня частина бедра, в нас там дуже крупна артерія проходить, велика. Тому якщо вона поранена, це дійсно час іде на секунди, і треба відразу дуже сильно затиснути, щоб хоча б частково зупинити цю кровотечу. Отож, я Ані зараз буду допомагати. Я візьму цю тканину. Взагалі, за правилом, на 4-5 пальців вище, аніж це поранення. Але якщо дуже сильно кровотече, ми просто якомога вище це робимо. Я зав'язую, я зробила тканину, бачите, не тонкою вірьовкою якоюсь. Давайте. Ось так, будь ласка. А такою певною, бачите, полоска. Це полоска тканини. Це не, вона в мене зараз досить товста, вона може бути тонша, але це полоска. Тобто це не така, знаєте, мотузочка, бо вона буде дуже врізатися і зробить гірше. Це певна полоска тканини. Я її зараз зав'язую, спочатку зроблю з цього боку, щоб вам було видно, в один вузол. Потугіше, але не принципово як. Другим етапом я зроблю ще один вузол, але не міцно, щоб тут залишилася дірочка. І ось тут мені вже потрібен якийсь такий предмет, який не зламається, коли я буду його крутити. Повторюю, ручка не підійде чи олівець, щось товстіше. Я ношу з собою донькін маркер. Отож, вставляю, затягую. І далі я буду крутити. Аня, тримайте, все буде добре. Ми крутимо. Я затягнула і я починаю крутити. Що важливо розуміти? Я повинна крутити до тих пір, доки не перестане йти кров точно-точно. Або до тих пір, доки в мене взагалі крутиться, сил хватає. Людині цей час буде неприємно, як мінімум, це 100%. Це перше. Друге, Ань, давайте приберемо руку, щоб вже бачили, але якщо так, що, так, то Аня тримає все. Я тримаю, якщо так. Щось. Отож, ми крутимо до тих пір, поки взагалі крутиться, або поки повністю точно не перестала йти кров. Це перше.
Друге, ми крутимо і розуміємо, що ось тут у місці під маркером буде такий ставатися защіп тканини. Це дуже, по-перше, боляче. По-друге, те, що защіпнулося, воно дуже швидко, ці тканини почнуть відмирати. Тому ми повинні за цим слідкувати і трошки відтягувати того маркера, коли ми крутимо. Я, Ані, дуже сильно зараз цього робити не буду, щоб вона в нас добре могла ходити. Отож, як ми крутимо, доки крутиться? Бачите, нога вже пережалася. Як в домашніх умовах пересвідчитись, що ви достатньо сильно наклали? Якщо ви не можете засунути ось сюди пальці, але дуже стараєтесь та не можете, то поки що більш-менш достатньо добре. Скоріше за все, кровотеча, як мінімум, вже частково перекрита. А от візуально, як зрозуміти, нога буде синіти? Нога буде дуже сильно тут передавлена. Ви ж розумієте, ми всі різні. В когось тут більше жирової тканини, в когось менше, в когось тут м'язи. Тому дуже це виглядає, бачите, я ще зовсім трошки придавила, вже видно частину, яку вдавилось. Ви візуально орієнтуєтесь лише на кровотечу. Тобто ви крутите, прикрутили сильно, обережно спробували трошки відпустити. Ага, зупинилася кровотеча? Супер, значить достатньо. Не зупинилася, крутимо ще. Ще крутимо. Докрутили ми до максимуму або до зупинки кровотечі. У цей момент нам треба цей маркер зафіксувати. Щоб його зафіксувати, якщо у вас тут довгі кончики залишилися, ви можете ними. Бо якщо я відпущу, то що станеться? Він повністю розкрутився і в нас знову хлинула кров. Його треба зафіксувати. Отож, ми закрутили. Якщо ці кончики ще такі, так, які ми можемо зав'язати, то ми їх зав'язуємо. Якщо ні, я беру будь-яку ще одну тканину, футболку, бинт, що завгодно. І я примотую згори. Моя задача, щоб він не розкрутився. Розуміло? Далі. Якщо сталося так, що я наклала, давайте, Аня, я вас звільню. Поки що присядьте, але не йдіть від мене, добре? Ми ще добре, вас добре, будемо добре. Ще одним бинтом потім мотати, сідайте. Так, я біля вас, чи я можу йти? Ну, можете туди, я покличу. Добре, так. Ви покличте. Так. Отож, якщо сталося так, що ми наклали цю закрутку, кровотеча стала менше, але повністю не зупинилася, так теж може бути, то ми її не знімаємо ні в якому разі, ми її фіксуємо, залишаємо, переходимо ще трошки вище, і робимо ще одну закрутку. Це зрозуміло, так? Тобто це обов'язково ми намагаємося повністю зупинити кровотечу. Або другий варіант, якщо кровотеча зовсім трошки залишилася, ми те, чим ми зажимали, притискуємо сильніше, і ще додатково бинтом саму рану разом з отим, що нам тримає усередині цей сосуд, ми примотуємо. Наша задача, звісно, зробити так, щоб кров не йшла зовсім. Отож, це ми навчилися. Потренуйтеся, може будуть трошки синці, але воно того варте, щоб руки розуміли і швидко робили. Нагадую, коли крутимо, маркер відтягуємо, щоб оцей защіп, ви коли на собі зробите, зрозумієте, щоб він не було боляче, щоб в цьому місці ця тканина не защіпнулася. Другий варіант того, що є, можливо, у вас вдома, якщо ви все ще не віддали все це волонтерам у війська, тому що майже всі віддали, мені дуже було важко знайти цей еластичний бінт, бо всі повіддавали хлопцям вже. Отож, можна зупинити за допомогою еластичного бинта. Повернуся ще до закрутки. Звісно, так само воно робиться і на руці. На руці я навіть можу показати на собі. Воно робиться так само, це трошки простіше. І з рукою ще є така фішка, якщо руку просто підняти навіть догори, вже кровотече з неї, навіть з артерії, вона вже стане набагато меншою. Тому, якщо це у вас, і вам треба дуже швидко зупинити, можна зажати, можна підняти, і вже це буде не так критично. На руці це так само, ми зав'язали ще раз, ми вставили маркер і ми покрутили, так? Доти, доки не зупинилися, зафіксували. Важливий момент, цей час треба зафіксувати. Це всі знають, але людям може іноді здаватися, я запам'ятаю, чи там нічого страшного, плюс-мінус. Це дуже важливо саме зафіксувати час. Чому? Тому що є така критична позначка 2 години. Коли може бути накладений цей джгут або закрутка, перекривати ток крові у вашу кінцівку.
Дві години треба дуже старатися, намагатися раніше, ніж дві години, потрапити до лікарів, які в безпечних умовах розкрутять і зашиють це, що треба зашити. Далі розкривати це вже буде теж у лікарів, якщо більше двох годин, але з більшою вірогідністю будуть певні наслідки. Отож, до двох годин треба потрапити до лікаря і зняти цю закрутку. Чи треба послабляти її у цьому проміжку дві години? Ні, не треба. Тому що ви не впевнені, що якщо ви послабите, ви потім справитесь і зможете вчасно зупинити ту кровотечу. Більш того, якщо це на вас, ви не можете знати, а скільки ще крові у вас є в запасі, щоб не втратити свідомість. Може останні 50 грам зараз у тій витечуть, що ви її виключитесь. Тому ні, ми не розкручуємо, ми намагаємося дуже швидко доставити постраждалого до лікаря. І далі вже лікарі розберуться і допоможуть з цим пораненням. Далі, покажу ще час. Зрозуміли, так? Чому час? Варто написати. Якщо людина без свідомості, це може бути навіть на лобі або на будь-якій частині відкриті тіла, щоб це було видно. Це може бути записка якась вставлена або прямо, якщо це біла тканина, великими літерами прямо на ній. Але час повинен бути зафіксований, щоб навіть без вас було зрозуміло, коли наклали того джгута. Ще раз вас, Ань, запрошую. Я покажу зараз ще, як можна перекрити кровотечу за допомогою все ж таки того еластичного бинта, який, можливо, у вас є. Нога знову, нога. Так? Да, давайте, ласка. Все будемо робити на нозі. Отож, досить просто. Ми робимо оберт, фіксуємо, а потім кожен наступний оберт ми сильно, максимально підтягаємо бинта і робимо трошечки, зміщуємо, буквально на трошечки зміщуємо точку їх, як спіральку таку накручуємо. Сильніше. Приблизно тут два пальці, один-півтора. Та, мабуть, менше, да, один палець, плюс-мінус. Та. Сильніше. Закручую, закрутила, підтягнула. Наступний оберт ще сильніше. Норм? Да. Як ви? Да, закручую, підтягнула. Звісно, у Ані зараз ще нога не лежить, трошки напружена, але ж все ж таки. Я закручу. Можу так зробити. Давайте. Тепер точно лежить. Лежить, да? Закручую, підтягнула. Кожен оберт я ще сильніше затягую, підтягую. Таким чином ми трошки розподіляємо цю нагрузку на нашу ногу, на тканини. І так ми робимо до тих пір, доки у нас не скінчиться бинт, намагаючись максимально затягувати і перекривати. Ефект такий, той самий, дивіться. Ефект, да. Так, ефект той самий, тобто нога пережата, але більш послідовно, не в одному місці вона прям зажата, так що травмуються тканини, але розподілений цей тиск, він розподілений. Ось, обов'язково дуже добре закріпити цього кончик цього бинту, теж написати час. Тобто наша основна задача не так повністю кровопостачання ноги перекрити, як щоб перестала текти кров. Перестала кров іти – супер. Ні, тоді максимально туго. І, можливо, згори ще один накладаємо, якщо потрібно. Закріплюємо дуже добре. Можливо, ще можна згори чимось зав'язати, щоб точно не розмоталася. Я вже вас звільняю, Ань. Ні, все добре, я терплю. Так, Аня терпить, бо це не дуже приємно. Насправді, ви теж спробуєте, коли сильно перетискаєш, це десь боляче, десь тисне, десь відчуваєш, що щось німіє. Але це тренування. Рятує життя. Це рятує життя. І це варто вміти, це не складно, спробуйте обов'язково. Так, тобто домедична допомога – це перш за все зупинити кров. Так, це перший етап і найголовніший. Взагалі вся домедична допомога – це цілий цикл, алгоритм, цілий, як це правильно робити. І якщо ми вже кажемо про класику і про те, як треба навчатися і розуміти, це не зовсім відразу зупинити кров. Це спочатку оцінити, чи безпечно вам. Тобто перш ніж бігти і рятувати кого завгодно, навіть якщо це близька людина, я розумію, що перша реакція яка? Ми бачимо людину, в неї щось сталося, якщо це наша рідна людина, ми як отой ломовий кінь, зносячи все, ми біжимо до неї. Але людина чомусь лежить, людина чомусь травмована, щось саме сталося, і якщо ми не подивимось, чи безпечно нам, а там ще небезпечно, ми можемо лягти поруч.
По-перше, ми людині не допомогли. По-друге, ми самі травмовані. І по-третє, навіть якщо приїде швидка, хтось інший, третій викличить, їм доведеться обирати і розриватися, кого з вас рятувати. Тобто краще не зробимо. Отож, є певне правило, дуже таке залізне, хоча і часто його ігнорують. Спочатку треба впевнитись, що безпечно вам. Не можна надавати допомогу, якщо вам небезпечно. Це головне, це важливе. Тому починаємо з цього. А далі так, алгоритм такий. Найкритичніше – це кровотеча. Ми дивимося, чи у постраждалого нема критичної кровотечі. Як зрозуміти, ми вже з вами розібрали. Якщо кровотечі нема, далі ми перевіряємо дихання. Ну і далі є цілий алгоритм, що робити, якщо дихає, якщо не дихає. Це додатково зараз проходять курси, вчимо людей, що робити далі, як дочекати швидкої, як робити масаж серця. Це таке досить навчання об'ємне, яке треба проходити фізично. Не одна година, да. Тут ми вам таку базову інформацію дали. А також ми ще встигаємо вам розповісти такий дуже важливий аспект, як так психологічно допомога. Пані Альона сьогодні також в нас і як психологиня. І вчора теж. І вчора, так. Скажіть, будь ласка, багато хто мені жаліється з психологічної точки зору, так, от сирени. Сирени немає, але чується, що вона є. Що з цим робити? І як на це реагувати? Є багато зараз психологів, не дають безкоштовну консультацію. Однак, як самому собі допомогти, якщо вже галюцинації? Якщо вже здається, так? Ну, по-перше, давайте, я буду дуже часто, мабуть, сьогодні це казати, це нормально. Все, що відбувається навколо, навіть якщо воно дивне зараз для вас, реакції, я маю на увазі, людські, це є нормально, тому що у кожного з нас по-різному працює гормональна система, ендокринна система, судини, психіка. Все це разом дає певну реакцію на стрес. В когось з людей дійсно можуть бути такі певні галюцинації. Це чому? Тому що ви перебуваєте постійно у такому напруженому стані, ви очікуєте тих сирен, ви боїтеся їх пропустити. Згадайте своє, хоч раз у житті точно у кожного було, я не пам'ятаю, чи я вимкнула піч чи ні, там, чайник або праску. Пам'ятаєте це відчуття, коли, здається, я вимикав, але я не впевнений, і я із-за цього дуже тривожуся. А зараз ми постійно в такому стані. Що робити? Дуже самому себе треба, варто вміти заспокоїти. Отож, якщо мені здається, що це, знову я чую сирену, я маю для себе алгоритм дій. Перше, я заходжу, всі ми знаємо, є певні, саме від влади, від нашого міста, є чати, ми заходимо і дивимось, чи є сирена, чи ні. Обов'язково, щоб було легше, ми говоримо вголос. Я перевірю, навіть якщо нікого вдома нема, а якщо хтось є вдома, я подивилася, сирени нема. Друге, що ми можемо зробити, це ще додатково відкрити вікно і прислухатись. Змушуйте себе рухатись і робити реальні фізичні речі, щоб визначити, чи є сирена, чи ні. Сидіти, вмовляти себе спокійно, мені, мабуть, знову здається, це безглуздо, тому що ваш мозок, навпаки, він що робить? Він вас рятує, він намагається бути насторожі, він намагається бути активним і постійно сканує, чи безпечно, чи безпечно. Дайте йому заспокійливе. Підніміться, порухайтесь фізично, відкрите вікно, послухайте, скажіть вголос. Нема сирен. Відкрите чат, подивіться, нема сповіщень, все добре. І відразу займіться чимось. Чимось я маю на увазі не дивитися новини і не листати, дивитися останні там сводки. Чимось це підіть, зробіть собі чай, або щось корисне, або помийте підлогу, або. Варіантів дуже багато. Також нам пишуть наші підписники, у когось починається панічна атака, коли йде сирена. Як собі допомогти, якщо, наприклад, один удома? Або ж ближньому допомогти, якщо в нього панічна атака. У мене тільки питання, як ви визначаєте, що це панічна атака, як вона виглядає? Дивіться, особисто в мене такого не було, на щастя.
Однак пишуть, ну, ті, що підписники, у яких, ну, є іноді панічні атаки, і вони точно знають, що це вони. Що це, а от як визначити, що у ближнього саме панічна атака, я не знаю. От, можливо, ви підкажете. Я зрозуміла. Давайте так, зараз просто панічною атакою називають будь-яку паніку і будь-яку таку надмірну емоційну реакцію. По-перше, це, знову ж таки, повторюю це слово, це нормально, тому що ми знаходимося в умовах виживання. Наш мозок зараз, ми навіть не розумом зараз, оці дні і тижні перші, ми не розумом з вами практично все контролюємо. Це робить наш такий дуже древній, ящерковий ще динозавровий мозок, частина в нас ще з тих часів залишилася, який відповідає за інстинкти. Це робиться на тому рівні, на який ми вплинути не можемо. І така паніка і істерика – це теж варіант реакції організму, на який людина вплинути просто свідомістю не може. Я собі зараз скажу, щоб я зупинилася. Все, я зупинилася. Да? Люди як реагують? Хтось істерить, хтось б'ється, прям бігає, плаче, хтось ридає так, що зовсім сил не залишається, хтось починає щось робити, скажімо так, панічно, істерично, занадто активно, збиратися, переставляти речі, щось організовувати. Хтось просто заклякає, хтось теж сів, закляк на місці і все буде добре. Це все мені здається, це все скоро пройде. Все це є норм. Як допомогти людині, в якої ви вважаєте там панічна атака або просто такий істеричний стан, так, який треба зараз зупинити? По-перше, давайте так, якщо це ситуація, коли є сирена, і вам треба бігти саме у сховище, то, звісно, це складніше. Людина, яка б'ється в істериці, туди-сюди бігає, ну, що, як її підмишку хватати, як її туди нести. Тому, якщо у вас є така людина поруч, можливо, є сенс продумати, яке найбезпечніше місце все ж таки в вашій будівлі або у вашій квартирі, домівці, де цю сирену можна, як варіант, теж пережитати. Це може бути будівля, кімната та, яка без вікон, у якої, скажімо, вона не дуже велика, але де є несучі стіни, тобто не гіпсокартонові. Можливо, є таке місце, і ви людину заспокоїте вже тим, що ви обладнаєте їй в цьому місці її особисту таку схованку. Так? Ось тут є місце, якщо сирени, все, ти просто сідаєш сюди, на тобі чай, все, сидимо і пережидаємо. Тому що людей, які дуже склонні до таких реакцій, і часто вони в них бувають, звісно, кожного разу тащити з собою у сховище, де ще 50 людей теж у такому стані, де треба бігти, де все навколо гудить, їм робить дійсно гірше. Що можна собі зробити, Ань, да, ось до вас? Якщо ви розумієте, що у вас якась емоція, чи злість, чи агресія, ну, наприклад, вам хочеться з'їсти усіх домашніх, той не так робить, той не те робить, ті не так реагують, всі сваряться. Якщо у вас є таке сильне якесь почуття руйнівне, варіантів, куди воно подінеться, всього три. Перший варіант – воно піде у глиб. Тобто ми будемо що робити? Ми будемо його якось так контейнерувати, ми розуміємо, що це на наших близьких якось відбувається, і ми намагаємось його з себе не відпускати. Це найгірший варіант, найруйнівніший. Щоб це не було, розпач, агресія, істерика, бажання поплакати. Якщо ми це ось так намагаємося закрити в собі, в нас може вийти. Ну, якщо ми такі досить психічно зазвичай стійкі, якщо в нас ми можемо контролювати себе, свої зовнішні прояви емоцій, наприклад, у вас робота така, вам доводилося це завжди робити, ви це можете зробити, але це буде руйнівним. Тобто це вас не прямо зараз, але пройде тиждень, пройде два, і буде така дуже сильна віддача. Дуже важко буде потім відновлюватись. Тому це найгірший варіант. Другий варіант, те, що роблять зараз майже всі, люди починають сваритися. Сваритися один з одним. З домашніми, з родичами, які живуть в сусідньому місті. Чи треба їхати, чи не треба їхати. Так вони роблять, чи не так. Залишіться або не залишайтеся. Тобто у кожного своя думка. Це ми робимо не тому, що ми не любимо своїх рідних. Це ми робимо тому, що інстинкт нам підказує, не можна контейнерувати ці емоції, їх треба виплеснути, і ми виплескаємо на тих, на кого можемо. Це трошки краще для нас, але ми розуміємо, що трошки гірше для оточуючих.
Є третій варіант. Третій варіант – це щодо заспокоєння при панічних атаках, щодо того, що робити з негативними великими такими емоціями. Тут ми можемо їх конструктивно кудись витратити. Як це виглядає? В ідеальному такому дуже простому варіанті це сконцентруватися на своєму диханні, тобто сконцентруватися на тому, слухати уважно, як я вдихаю, які саме м'язи в мене зараз напружені, коли я вдихаю. Я прям прислухаюся, плечі, руки, вони мені потрібні ось в такому стані при диханні? Ні, тобто я їх розслабляю. Це така певна легка практика медитації. Це допомагає. Ви концентруєтесь на видоху, намагаєтеся його зробити довшим, ніж вдих. Намагаєтесь дихати не тільки грудьми, а ще й повністю, щоб животом. І тоді деякі 2-3 хвилини ви слухаєте своє дихання, сконцентрувались, трошки паніка влягається. Але зустрічаюся з тим, що дуже багато людей зараз не можуть опанувати цю навичку. Тобто, можливо, якби ми у мирний час цим зайнялись і вони цьому вчилися, вони б змогли. А зараз, у тому стані, в якому вони є, через 2 хвилини вони кажуть, не допомагає. Це та частина людей, в яких реакція перша на стрес, знаєте, в когось замри, а в когось біжи. От у ті, що біжи, вони зазвичай зараз не можуть це швидко робити. Отож, якщо у вас така реакція, то вам треба бігти. Але як бігти? Рухайтесь. Робіть фізичну працю, важку якусь. Якщо можете, допомагайте на блокпостах. Там люди, які мішки оці з піском тягали цілий день, в них ввечері вже нема ністи. Жінки ці сітки плетуть. Сітки плетуть, щось робити. Фронт робити дуже великий. І рук от в кожному районі, аби, наприклад, далеко за містом, да, по місту не їздити, в кожному районі є пункти волонтерські. Є пункти волонтерські, щось робити фізично. І люди потрібні фасувати, перевозити, а робота означає, так. Ще є у нас така категорія людей, в кого на руках або літні дуже люди, або маленькі діти, які не можуть піти з дому просто так на деякий час. Рухатись потрібно, вимийте пол. Люди добрі, помийте поли в себе вдома, щоб підлога була у вас дуже чиста, аж блищила. Якщо можете вийти хоча б на 40 хвилин, є на кого там дитину залишити, чи вийдіть і дуже швидко пройдіть 20 кругів навколо будинку, швидким-швидким темпом. Тобто зробіть фізичне навантаження. Це у нас так працює голова, мозок, це перемикається. Ви виплеснете таким чином ось те, що пожирає зсередини, і те, що вам зараз заважає. Це буде найкращий варіант. Я вам дуже дякую, хоч питань до вас ще дуже багато. Я думаю, що ми з вами обов'язково в Перецентрі відкритий ще зустрінемося незабаром, що все буде добре. А зараз маємо закінчувати. Я вам дуже дякую. Інформація дуже цінна. Прослухайте цю лекцію, я б сказала, двічі, тричі, щоб ви точно це запам'ятали. Адже ця інформація рятує вам життя. Як і фізично, так про як зупинити кров, так і психологічно. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Альона Олійник, психологиня та інструкторка з домедичної допомоги. Говорили про так важливо, як це робиться. З вами була Анна Гробенчук. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!